ТР. Фільм кримсько-татарського режисера Ахтема Сейтаблаєва «Кіборги» претендує на перемогу в 9 номінаціях кінопремії «Золота дзига». Загалом серед номінантів українського «Оскару» 23 вітчизняні стрічки. Саме у ці хвилини у Києві відбувається церемонія вручення нагород. Тож, чи отримали «Кіборги» нагороди, знає моя колега Ельвіна Сейтаблаєва. Ельвіно, моє питання, будь ласка, розкажи. Ось цією червоною доріжкою пройшлися номінанти української кінопремії «Золота дзига», яку називають українським «Оскаром». В Україні воно вже проходить другий рік поспіль. На розгляд професійної журі надійшло 77 фільмів, проте до номінацій потрапило 59. Серед них повнометражні та короткометражні, анімаційні та документальні фільми. І цього року з'явилися 4 нові номінації: «Найкращий художник із гриму», «Найкращий художник із костюмів», «Найкращий звукорежисер» та «Вибір глядача». Всього 18 номінацій будуть і «Найкращий фільм», «Найкраща акторка», «Найкращий оператор» та «Художник». І один з номінантів, це номінований фільм, це «Кіборги» кримсько-татарського режисера Ахтема Сейтаблаєва. Він буде у 12 категоріях. Пропоную послухати пряму мову Ахтема Сейтаблаєва. Коли твою роботу визначають не тільки глядачі, а й ще й колеги по професії, і якщо ти отримуєш певний такий позитивний фідбек і тебе відмічають, то це дуже добре, тому що це мотивує працювати далі. Зараз ми з вами є свідками, якщо можливо так сказати, ренесансу українського кіно, тобто відродження. Мета кінопремії – популяризувати українське кіно, показати якісний продукт для глядачів. І серед номінантів також і фільм «Чужа молитва», також режисера Ахтема Сейтаблаєва. Це стрічка про кримську татарку Сейда Ріфову, яка двічі врятувала єврейських дітей, спочатку від фашистів, а потім від депортації. Головну роль грає Лілія Яценка, і сьогодні вона також номінована. Пропоную послухати пряму мову. Для мене було неймовірно відповідальність, і вона, ця роль поки що для мене була найскладніша, і в мене відчуття, що я половину себе вклала у цю кінострічку. Але вона найперша, вона для мене дуже особлива, моя Сейде, вона зі мною. На кінопремію прийшли відомі режисери, актори, а також ми побачили і Джамалу, яка також знімалася в фільмі «Поводир», а її пісні стали саундтреком для фільму «Поводир» та фільму «1944». Студія. Дякую тобі дуже, Ельвіно, за інформацію. Будемо очікувати від тебе ще більше інформації вже у наступних випусках новин. Ельвіна Сейтаблаєва була на прямому зв'язку зі студією АТР, яка нині перебуває на церемонії вручення